7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Противник 5 разів порушив режим тиші. Наші позиції російські найманці атакували із заборонених мінометів 82-го калібру та іншої зброї. Неподалік Травневого і Зайцевого застосували ручні протитанкові автоматичні гранатомети. Під ворожий вогонь потрапили також оборонці Пісків і Водяного. У Києві вибухнув автомобіль. Загинув водій, двох пасажирів поранено. За попередньою інформацією, до цієї події може бути причетний мотоцикліст, повідомили у поліції. Мовляв, він наблизився до автомобіля та поклав на його дах якийсь предмет. Після того, як від'їхав, предмет вибухнув. Для розшуку і затримання мотоцикліста введено спеціальну поліцейську операцію. У Дніпрі студент стріляв у дівчину, поранив її в голову, а потім зачинився в кімнаті гуртожитку і намагався накласти на себе руки. Зараз стрілець і постраждала у лікарні. Подробиці цього інциденту в наступному матеріалі. Стрілянина сталася в коридорі студентського гуртожитку Дніпровського національного університету імені Гончара. Вікторія Краснопольська розповідає, вони з дівчатами сиділи та чекали свої черги у душ. Ми просто сиділи, шутили над своїми, ми про своє балакаємо. Потім він опять вернувся. Він перед тим ще сказав, що я вас всіх розстріляю, якщо ви ще раз почнете сміятися. І вернувся опять в душ. Потім ми опять сміялись, він вийшов і підійшов до Соні і сказав, я тебе предупреждав і вистрілив їй в голову. Дівчина встигла трохи відскочити, це і врятувало їй життя. Зараз вона у лікарні, медики кажуть, її життю нічого не загрожує. Проведена рентгенографія. Черепа, комп'ютерна томографія, виявлено інородне тіло металічної плотності в правій височній області, м'яких тканях. Повреждень костей черепа, либо повреждень структур мозга не виявлено. В лікарню потрапив і хлопець. Після того, як вистрілив у Соню, він намагався вкоротити собі віку, випустив кулю собі у груди. Поранення виявилося несмертельним. Як вдалося з'ясувати, стрільця звати Віталій, він навчається на другому курсі. Із постраждалою дівчиною не товаришував. Інші студенти розповідають, того вечора він вживав наркотики. Він через телеграм-канал, через так звані закладки, які зараз по всьому місту є, купив, придбав наркотичні речовини. Ще раніше він працевлаштувався і підзаробив коштів і купив собі цей же пістолет Флобера. Сусіди Віталія підозрюють, наркотика він приймав уже доволі давно. Часом у гуртожитку поводився неадекватно. Там кидався з ножом, бували случаї. На мою сусідку каже, що кидався. Тобто забирали навіть нож у нього, не дуже нормально себе вів. Іноді у нього перепади настроєння. Хлопця вже затримали, він у лікарні під конвоєм. На даний час йому буде оголошено про підозру вчинення замаху на вбивство. Йому загрожує досить тривалий термін 115 років позбавлення волі. Від будь-яких пояснень він відмовляється. Поліція ще не встановила, чи був Віталій під дією наркотиків. Коли стріляв у дівчину, тривають експертизи. А в студентському містечку тим часом міркують над тим, як надалі запобігти подібним ситуаціям. Олена Мадалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. У Кропивницькому через пошкодження газогону дві третини міста і досі без тепла. Аварія сталася ще у вівторок. На території місцевого підприємства екскаватор зачепив газову трубу. В мерії запевняють, земельні роботи фірма проводила несанкціоновано, без відповідних дозволів. У підсумку без теплопостачання зосталися 4 мікрорайони, зокрема 300 багатоповерхівок, 5 шкіл і 5 медзакладів. Комунальники вже відремонтували газопровід, тож сьогодні обіцяють подати тепло. Нас цікавить запустити хвилино-західну котельню, яка повинна подавати тепло. І постачання газу на неї повинна бути відновлена. Тому ми даємо вказівки, доручення комісії ТЕПТНС про встановлення запірної арматури і починаємо працювати. А далі розбиратися з цими власниками. На Черкащині керівництво районної лікарні має намір закрити стаціонар у селі Шрамівка, який обслуговує щонайменше 8 навколишніх сіл. Районні чиновники наголошують, що це вимушений крок і оптимізація – одна з вимог медреформи. Та місцевих жителів такі пояснення не задовольняють. Із ними поспілкувався Станіслав Кухарчук.
Четвертий день під крапельницями. Пані Нелі не те, що ходити, говорити важко. Вдома жінка раптово знепритомніла і швидка привезла її у Шрамківське терапевтичне відділення. Найближче у радіусі майже 30 кілометрів. Хоча медики пропонували везти до райлікарні у Драбів. Був такий случай, була я із панкреатитом, дуже сильні болі були. Тож відвезли мене були прямо на Драбу, не дуже там приймали. Сказали, у вас є своя лікарня. У вас є свої врачі, обращайтеся туди. І все. Таких, як Неля Гладун, у палатах ще дев'ятеро, в основному пенсіонери. За останні 6 років оптимізації та скорочень від повноцінного медзакладу залишилось тільки 10 ліжок стаціонару. Надавати повноцінну медичну допомогу відділення вже не здатне. Роками район не закуповував не те, що обладнання, а й навіть гроші на ремонт не виділяв. Далі проектно-кошторисної документації справа ніколи не йшла. Сюди не забитий жоден гвіздок. Відділення не зможе функціонувати в плані отих вимог, які ставляться реформою. Згідно із реформою, так пояснили персоналу, з січня наступного року Шрамківське відділення підлягає скороченню. Профільні лікарі і стаціонар тепер будуть для жителів 10 віддалених від райцентру сіл взагалі недосяжні. Ось по такій дорозі пацієнтам з навколишніх сіл, що найменше 20 кілометрів, доводиться добиратися до стаціонару Драбівської районної лікарні. Від райцентру до самісінької Шрамківки вона буквально встелена ямами, і проїхатись по ним навіть для здорової людини ще те задоволення. У районній лікарні цей крок називають вимушеним, зізнаються. Через малу кількість пацієнтів у самій лікарні планують проводити скорочення. 260 осіб, які в цьому році пролічилися в тій лікарні, то із тої Шрамківської зони у нас тільки у хірургічному відділенні пролікувалося більше 300 осіб. Я думаю, що тут уже мова йде про збереження лікарні в цілому, а не про те, де бабусі можна перезимувати. Сільський голова вже просить керівництво райлікарні притримати своє рішення хоча б до квітня наступного року, коли в Шрамківці буде створено територіальну громаду. Якось хотілося б, щоб видержати оцю паузу ще до об'єднання громади. Буде громада вирішувати, що робити із цим колективом і з цим приміщенням. А так буде очередна руїна, так якось стоїть. Якщо ж до прохання людей не дослухаються, вони обіцяють вийти на масову акцію протесту. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, телеканал Інтер, Черкаська область. Перші відкриті слухання у справі про імпічмент американського президента почнуться в Конгресі вже наступного тижня. 13 листопада свідчитимуть тимчасовий повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор і заступник помічника держсекретаря Джордж Кент. 15 листопада заслухають експосла штатів в Україні Марі Йованович. Усі вони вже виступали в Конгресі, але за зачиненими дверима. Нині ж слухання транслюватимуть по телебаченню. Допитуватимуть посадовців про тіньову політику команди Трампа в Україні, зокрема, про погрози заморозити військову допомогу, якщо Київ відмовиться розслідувати справу Байдена. Наразі перед нами вимальовується дедалі чіткіша картина торішніх подій. Президент Трамп незаконно залучав цілі урядові підрозділи для того, щоб змусити Україну знайти компромат на його політичного опонента. Сподіваюся, відкриті слухання дадуть американцям змогу оцінити достовірність свідчень із перших вуст, почути про порушення, скоєні президентом. 57 людей постраждали через витік хімікатів у британському місті Мейдстон. Усі працівники фермерського господарства на околиці міста. Їх ушпиталили із задухою, запамороченням і нудотою. На місце інциденту прибули медики, пожежники, експерти, хіміки. Будівлю ферми оточили, щоб не допустити поширення небезпечної речовини. Місцеву лікарню зачинили на карантин. Що стало причиною витоку, якого саме хімікату, поки що невідомо. Рідкісне жирафеня показали відвідувачам у зоопарку чеського міста Ліберець. Маля з'явилося на світ лише 2 тижні тому, але вже майже 2 метри заввишки і 60 кілограмів заважки. Тварина належить до виду жираф Ротшильда. Від своїх плямистих родичів відрізняється тим, що має на голові не 2, а 5 ріжок. Особин цього виду у природі лишилося менше, ніж 2000.
Чудово, що дитина народилася від самки, яка сама з'явилася на світ у нашому зоопарку. Ми, так би мовити, продовжуємо рід. Сподіваємося, що коли жерафеня підросте, зможемо передати його в інший звіринець. У дикій природі популяція цих тварин скорочується, тому розводити їх у неволі – це слушний вихід. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.